Тремтіли коліна, часом відбирало мову. Власне, будь-який синонім неймовірного хвилювання буде влучним. Я згадую той момент, той день, коли вперше вийшла на велику сцену. Це сталося кілька років тому, тоді я вела концерт у Запоріжжі. Ось кадри, це мій перший концерт «Весна на Зарічній вулиці». На той момент я вже працювала телеведучою, але студійна атмосфера, де ти сам на сам з кількома телекамерами, кардинально відрізняється. На площі тоді було понад 40 тисяч глядачів. Відтоді я добре розумію колег, які змінюють амплуа чи випробовують себе у незвичних проєктах. І ось кілька таких перевтілень. Здравствуйте. Это ток-шоу на Интере касается каждого. Программа, которая меняет жизнь. Я Андрей Данилевич. Щодня у будні о 18:00 він з'являється на екранах, аби говорити про те, що стосується кожного. На майданчику соціального ток-шоу Андрію Данилевичу доводиться бути психологом. Я завжди підтримував і буду підтримувати дітей. І Таня зараз, як ніхто, нуждається в нашому з вами розумінні. У новому дитячому талант-шоу «Круче всіх» серйозний Данилевич змінив стриману краватку на метелика. А гостями дорослого дяді Андрія стали маленькі діти. Діти абсолютно непредсказуемые порой. Діти дуже яркі, дуже умні, дуже талантливі. Це дуже цікаво і, признаюсь, даже порой сложніше, навіть, ніж з взрослими общатися, тому що ребенок такий непосредственний. На проєкті «Круче всіх» теж треба бути психологом, але дитячим. Іноді підтримати. От, подожди. Спасибо, Андрій. Да, пожалуйста, просим. Будь-якої миті продемонструвати власні вміння. А ще дотепно відповісти гострому на язик співведучому. Це символ влади на площадках. Відьорка і лопатка. Вот. Андрія Доманського дітьми на майданчику навряд чи злякаєш. Ну, у мене у самого п'ятеро. У мене опит, вот, хоч відбавляй. Він завжди дотепний, енергійний, але може бути й іншим, стриманим та серйозним. Таким його бачать глядачі на концерті, присвяченому Дню Перемоги. В моді сумнення, вірність уже не в честі. Проти течения і вопреки обстоятельствам жить продовжуємо і знамя победы нести. Безусловно, это был новый опыт. Почему? Потому что у меня есть шлейф проектов, которые я раньше воплощал на экране. И, естественно, и у меня внутри были сомнения. И у людей, которые попытались представить меня в новом амплуа, тоже были сомнения. А сможет ли, получится ли? Все-таки, Андрей, давай запишем пробы. Вот без обид, да, ты известный ведущий. Но тебя знают, любят миллионы, и тут пробы. Но, по-моему, в этом не было ничего зазорного. Записали отличные пробы, я увидела совершенно другого Доманского. Я ни на секунду, ну, не пожалела об этом решении. На братских могилах не ставят крестов, но разве от этого легче? На концертах, які щороку влаштовує телеканал «Інтер», Доманський розкрився як вокаліст. Під час цьогорічного «Перемога одна на всіх» він заспівав пісню, яку присвятив прадідові, та ледве стримуючи сльози, поділився історією своєї родини. 9 мая родился мой старший сын. І кожен раз, коли ми збираємося за праздничним столом, перший тост ми обов'язково п'ємо за победу. Значить, за моєго деда і його прадіда. За те, щоб мій син завжди мог праздновать свої дні рождения, ведь именно за это погиб его прадед. Новим образом здивувала глядачів «Інтера» і ведуча проекту «Жді мене, Україна». На каналі стартував цикл мелодрам «Життя на грані» з Жанною Тихоновою. Я в течение 16 лет исполняла одну и ту же роль. И моя реплика ключевая, она заключалась в короткой фразе. Здравствуйте, кого вы ищете? Здесь вдруг просто душа разворачивается и до хрипоты в горле под конец рабочего съемочного дня. Інший образ. Розмова з глядачами більш відверта. Мы решили оттолкнуться от образа «Жди меня» и сделать принципиально что-то другое, чтобы у зрителя не было такой идентификации. Зовсім іншими Андрія Доманського та Жанну Тихонову можна побачити у виставі «По улице моєй», яку створив телеканал «Інтер» разом із театральною майстернею Миколи Рушковського. Вона про життя та творчість поетів-шістдесятників. Приподняв немного ножку,
балансирует стройна. Я счастлива возможности поучиться чему-то новому. Но учеба была коротка. Это был величайший кредит доверия, когда тебя сразу выпустили на сцену с профессионалом. Вони готові змінюватися, експериментувати, йти на ризик. І кожного дня своїм прикладом доводити, що кожен із нас може здолати страх, отримати перемогу над самим собою і досягти більшого.